Кожного ранку перед виходом на маршрут тролейбуси проходять обов'язкову процедуру – п'ятиступеневий контроль на струмовитік. Тому нещасний випадок, що трапився наприкінці жовтня з двома дівчатами, для працівників депо став несподіванкою. При посадці у тролейбус їх вдарило струмом. Постраждала Вікторія Власенко, згадує, тоді навіть не зрозуміла, що відбулося. Ми ставали на першу ступеньку і нас вдарило током, відкинуло назад, ноги наші були знизу під тролейбусом, ми пытались піднятися і ще раз ноги піднімали, і нас опять так раза три вдарило током. Вікторію та її однокласницю Марину Москалець доправили до лікарні. Сьогодні медики проводять додаткові дослідження, аби з'ясувати причини головного болю та підвищеної температури у дівчат. На сьогоднішній день їх состояние ближе к удовлетворительному. У них остаются жалобы на головные боли. По исследованиям, которые проведены, специфические исследования электрокардиограмма, реоэнцефалограмма, изменения, которые характерны для вегетососудистой дистонии у них. Головная боль может быть связана с тем, что ударились головой, может быть связана с тем, что у них есть вегетососудистая дистония, то есть может быть просто сосудистая головная боль. Мама однієї з дівчаток вважає, цей випадок треба дослідити, аби у майбутньому подібного не виникало. Каже, в ТТУ від ситуації не відхрещуються та допомагають в лікуванні дітей. Оскільки в них температура тіла завжди є і голова болить, їм дали додаткові, назначили на додаткові аналізи, і на це потрібні були кошти. І я попросила, щоб вони принесли, оскільки я заяву таку писала. Домовились так з батьками, що будь-які їхні затрати на лікування дітей чи на обстеження дітей ми готові покрити всі суми, які вони нам назвуть. Між тим, керівник транспортної компанії Микола Форманюк запевняє, усі тролейбуси справні, що гарантує безпеку пасажирам, продемонстрував наочно. Показую, у нас є резиновий коврик, який накладається на підножку металеву, закривається, і на нього накладається оця полоска, вона ще не готова для прикруття, але потім пробиваються дірочки, вона становиться. Накладуються полоски і потім знизу, так само через деелектричний пластик, вставляється деелектричний пластик і так само повністю, от він ставився, закручується винт, який повністю так само забезпечує непропускання електричного струму через і попадання його на металевий корпус тролейбуса. Тобто всі деталі і всі ці моменти, які є на сьогоднішній день, абсолютно безпечні для людей, які сідають в тролейбус. Нещасний випадок з дівчатами Микола Форманюк пояснює форс-мажорними обставинами. Припускає, була пошкоджена одна з деталей тролейбусу під час рейсу, адже перед виходом на маршрут він пройшов перевірку. В один із кабелів тролейбуса, якою ми з 14 замінили, міг попасти чи каміння, чи інший якийсь інородний предмет, чи це сіль, чи це льот. Ну от таке механічне пошкодження було цієї деталі. Тому і на корпус пробив, струм пробив на корпус. Контроль на витік струму здійснюється не лише на базі, кажуть у тролейбусному депо, а й на кінцевих зупинках. Роблять це за допомогою спеціальних шунтів. У разі несправності транспорту диспетчери отримують відповідний сигнал. От цей апарат у нас стоїть, тут стоїть зумер, дає звуковий сигнал і заграється красна лампочка. А з тої сторони заграється теж красна лампочка і теж стоїть зумер, який водій чує, що і стає в сторону, маневрові забирають тролейбусне депо на ремонт. Нового образця тролейбусу, такі як «Богдан», «ЛАЗ» і машини, які вийшли з КРА, там 25 машин, в них встановлена система. Система, яка, якщо машина під током, значить, срабатує система. Зараз в них, говорить, зелена лампочка, тільки загорається жовта або красна, значить, йде утечка тока. Водитель на приборі вже бачить. Вони можуть під ці устройства не під'їжджати. У ТТУ зізнаються, минулоріч, коли випав перший сніг, у 20 тролейбусах виявили витік струму. Допоки їх не відремонтували, на маршрут не виходили. Наразі фахівці запевняють, увесь електротранспорт, що на лініях, справний. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».